Всім привіт! Сьогодні готую елементарний перекус дитині в школу. Дуже смачно, дуже просто, і я його ще іноді заморожую вже готовим, а потім дістаю і розігріваю, коли мені потрібно. Я цього разу взяла листкове тісто, але можна взяти улюблене дріжджове, яке вам подобається. Хоч на воді, хоч на сметані, у мене безліч рецептів на каналі. Переходьте і дивіться. Далі я його розкочу досить тонко, потім, як завжди, кетчуп, це в нас буде міні-піца, трошки соусу майонезного. Все розмастили. Ковбасу я потерла на терці, це може бути або варена, або напівкопчена ковбаса, яка у вас є вдома в наявності. Далі йде сир, можна додати також ще дрібний шпинат, або щось за вашим бажанням, якщо вам того хочеться. Треба згорнути рулетом. І далі цей рулет просто нарізаємо. Товщина нарізки десь приблизно 2 см потрібно. Викладаємо ці шайбочки далі на деко. Ось такі вони гарнюні равлики у нас вийшли. І потім рукою притискаємо. Більш ніж в половину має сісти. Чашкою або склянкою так не вийде, воно прилипає, а от рукою саме воно. Я ще змастила зверху яєчком і в духовку до золотавої скоринки, щоб вийшли дуже гарні і дуже такі пухкенькі, хрумкенькі равлики піци у нас. Смачного, користуйтеся! З вами був Кекс, друзі! Па-па!